Друзі, усім доброго дня. Сьогодні буде трошки, як ви зрозуміли, вже по картинці, сьогодні буде у нас міні-купер. Зазвичай міні-куперів у нас дуже мало. У нас зазвичай X7 більше, ніж міні-куперів. Вже не заражу. Масивна машинка, масивна. Смотрю, G07, BMW. Але в даному випадку за місяць ми обрали 5 міні-куперів. 5! Це просто розрив мозку. Так, от он наш синій варіант. Смотрим на зону. Але є одна історія, котра варта уваги, і я зараз вам її покажу. Открою тебе маленький секрет. Я підготував милий сюрприз, який не понравиться ні одному гонщику. Історія наступна. Звернулась до нас дівчинка. Дівчинка каже, я хочу, дуже хочу собі міні-купер. Вона там вже накидала біля 5 варіантів. У неї ісходний бюджет біля 12 тисяч доларів. Вона хоче від 14-го року і далі. Ми розуміємо всі події, пропонуємо їй послугу експрес-підбір. До речі, хто не знає, що це таке, отут я залишу посилання, можна піти подивитися. Там більш детально про все це розписано. Але вона каже, ні, буде історія не така. Я хочу разовий огляд. Лише одного автомобіля, а там машина така червона, ах, кінь, агінь, вона так наполірована, так горить. По бітфаксу, до речі, вона настільки ідеальна, класна. Але є одне але, автомобіль продається майже понизу ринка, ну, тобто раз, два, третій з самого дна ринка. Так от, що це за автомобіль, поїхали подивимося. Дуже неприємний такий звук. Внутряну шпакльовану я давно не бачив. Ой-ой-ой-ой. Давай ще раз так, скажи два слова про міні-купер, прекрасніший. Я думаю, що по міні-куперу багато запитань буде. Я так попередньо одним оком вже на нього подивився, і я думаю, що тут буде що розказати. Тут і по техніці будуть питання, зразу скажу, і по кузову, я думаю, що ми багато чого цікавого знайдемо. Перевіримо вже авто знизу, а далі підемо по кузову, комп'ютерна діагностика і все інше. Іноді буває таке, що огляд не йде так, як заплановано, тому що тут за збігом обставин було трошки все не так. З технічних причин ми не змогли зробити повністю абсолютно всі звіти. Технічні причини, мається на увазі, поломка була з нашого боку. Потім, із-за того, що на СТО було отак от стик времени, нам прийшлося спочатку завести автомобіль на СТО, а потім робити зовнішній вигляд. Але по всьому прикольному це є те, що власник прийшов, дав ключі і сказав, хлопці, дивіться, я потім прийду, зателефонуйте мені. Можливо, нас пізнав, а можливо, не цікавий. Як би там не було, величезне вам за це дякую. Це коли ніхто не стоїть над головою, напевно, ви дуже класна, порядна людина, але іноді бувають такі, що заглядують в жопу і збивають постійно з думки. І тут у нас є час для того, щоб класно, ретельно оглянути автомобіль. Огляд на підйомнику, почнемо з вихлопної труби. Видно, тут на сажі достатньо. По задній частині у нас серйозних ДТП не було. Тут у нас всі герметики рідні, точки заводські. Амортизатори у нас оригінальні BMW. Диски у нас колісні цілі, пружина ціла. Це замість колокольчика. Бачите таке? Тут одразу видно, цей пластик у нас фарбувався. І одразу видно, що це крило у нас також фарбоване. Що, ми будемо буфти казати чи ні? Буфти тоді тут нормальні. Слідів зйома не видно. Бампер задній так само видно. Фарбувався, по ньому є ось такі тут дефекти. Трошки пластик тут відбитий. Є тут якісь замиті підтьоки, а підтікає у нас прокладка піддона. І трошки схамута з патрубку турбіни. Так, по турбінці у нас зняли, в принципі нічого не побігло. Тут все у нас повний порядок. Пильники цілі, сальник сухий, ось тут зі стику піддону. Я думаю, десь підтікає, та ось воно, ось тут. Колодасики передні скоро. Диск у нас цей ремонтований. Тут є ось такий бортик. Ось він. Якщо подивитись, наприклад, на задній, то тут у нас ось так
файненько. Бампер спереду понизу пошкрябаний. В принципі, тут в передній частині прям дуже багато. Тіска хоч по Україні проїхав небагато, але це просто така якість фарбування, що з легкістю відбивається у нас фарба від будь-якого пісочку, будь-якого камінця. До речі, бампер був синього кольору. А так все тут доволі непогано, тільки єдине, що да, треба міняти прокладку, тому що гума не маслостійка. Бампер тут виліз зі своїх кріплень, він не фіксується. Да, насправді нічого критичного немає, тільки з піддона мастило підтікає. Ну і так, ну колодки там передні, ну таке вони ще навіть поїздять. Не треба бігти міняти. І невелике підняття є по вихлопній трубі. Там і резонатор, і вихлопна підняття. Перед тим, як заїжджати на СТО, продавець каже, я в цей автомобіль дуже багато залив коштів. І ходова у цього автомобіля, вона дійсно класна. По сажі в трубі ми розуміємо, що там соплі турбіні. Але коли ми зняли патрубок, ми розуміємо, що з турбіною вже все нормально. Турбіну вже починили, полагодили і нічого поганого з цією турбіною нема. Коли Руслан заїжджав на СТО, він такий дивний стук почув на цьому автомобілі. Але нема продавця і ми без нього не можемо зробити здрайв. Тому пішли трошки нестандартним путем. Ми заїхали на підйомник, запустили двигун і підняли послухати. Я полетів. Я висоти боюсь. Оце що? Чуєш звук? Звук чуєш? От зараз не торохтить. Ні, ну от зараз слышиш, типа тихо працює. А тепер? Оно тоді навіть не крутиться. Я так. Знаю, да. Але все одно крутиться. Моторі на коробці. Коробці? Ну, маховик, мені здається. Не впевнений, да? Ось, ну, прям дуже неприємний такий звук. З характеру звуку ми розуміємо, що це стучить маховик. Маховик – це неприємно, маховик – це дорого. Але беремо до уваги, що це і автомобіль тупо понизу ринка. І тому просто поки що загибаємо пальчик про недоліки автомобіля. Спускаємося з підйомника, виїжджаємо на вулицю, робить нормальний огляд кузова і робить огляд салона, і під'єднатися, і читатись те, що ми повинні були зробити в началі. Що там, виганяти будуть? Купер 2015 рік, вартість його 11500. Одразу видно, що він весь фарбований, фарбований неякісно. По кузову у нас був удар ось цю частину в Америці по зазорах. В принципі, по бамперу все адекватно, знову ж таки видно, що якого кольору у нас був бампер. По фарі є у нас пошкодження. Ось такі. Окуляр цей стоїть на місці. В принципі, він доволі непоганому стані. Ми одразу глянемо по капоту, показники 200, 220, 260. Капот у нас фарбований. 800, 200, 1600. Цей кут у нас вилеплений. Тому тут вся права сторона, от 1800, 1700, 300, 400. Куча тут мусору, бруду, оцих плям, товстіший, ніж має бути. Є в нас ось такі тут нюанси. По фарі тут є питання у нас по зазорам. Тут фара також у нас з пошкодженнями, вся потріскана, побита сюди, ну реально ось палець залазить. Якщо порівняти з цією, отут, наприклад, в верхній частині взагалі майже зазору немає. Знизу зазор збільшений. Крило у нас оригінальне, але є ось такі знову пошкодження по ньому. Скло лобове міняне, є вже ось такі сколи. Вони можуть з легкістю дати павутинку і розійдеться по всьому склу. Дверка 75, 80, 81. Дверка в рідному окрасі. Схоже, що це єдиний елемент на цьому автомобілі, який буде рідний. Заднє крило. Одразу у нас тут видно перехід, такий матовий. На дотик відчувається і оком видно. Тут, бачиш,
все чисто, да? Одна петля і нічого в нас немає. Якщо піти на цю сторону подивитись, знаєш, що таке? Це просверлили отвір для того, щоб залізти туди металевою такою, як проволокою, для того, щоб вирівняти вмятини, видавити їх зсередини. Це роблять отвір, потім заглушечку сюди ставлять. Йдемо далі по кузову. А ось тут уже починається відправна точка, де історія не збігається. Ну, припустимо, що бампер, два крила і капот можна причепити сюди до цього ДТП, що було в Америці. Але що робити з заднім крилом, що воно все ж покльовце? І отут от починається питання. Дивимось далі. 240, 500. В цьому місці у нас шпаклівка, 600. Цей пластик знімали для того, щоб пофарбувати. Тут у нас переходу не видно. І сама кришка також видно. У нас пофарбована. По бамперу видно. Тут хтось намагався вскривати цю кришечку для буксирування. Можливо, машина буксирувала когось. Це, в принципі, не є добре. З такою коробкою або машина. По подушці безпеки. Сама подушка тут стріляла. У нас і розклеївся, розламався стеля. І видно тут малярним скотчем. Вона у нас стягнута. А, до речі, в Америці вона, по-моєму, з цілою безпекою була. Не по-моєму, а точно, по Бітфаксу безпека була ціла на цьому автомобілі. І в інтернеті більше ніде не було інформації про цей автомобіль. Але про це трошки пізніше. Зараз ми маємо стріляну безпеку, ми маємо розтрощене заднє крило, і ця картина, вона просто тупо кардинально змінюється. В передній частині хлопала у нас подушка безпеки. Якщо подивитись по колінній, ось ці місця, бачиш? Ну, не рівні, вона тут роблена, заклеєна і відновлена. Тобто і бокові хлопали, і хлопали в нас фронтальні подушки. При тому, що торпеда рідна залишилась, ну, в рулі. Так само стріляна, але в рулі, скоріш за всього, оригінальна. Ця в нас відновлювалась, і шторка в нас відновлювалась. Тобто, ну тут по безпеці ми прям нормально йому подоставались. Жувачку видав? Це що? Ну, це кріплення. Типа плавлене? Ти що, не бачиш, що нету кріплення, що воно просто жувачкою приділено. О, і тут теж. Ну тут не жувачка, от там жувачка. А її жувати можна? Да, ну не треба. Ой! Пам-пам-пам! Ну, внутряну шпакльовану я давно не видел, если честно. Вже тріскається. Я от думаю, мені предлагали $400 на карман. Як ти думаєш? Можна рекомендувати? Та взагалі можна і без 400 рекомендувати. Да. Хороша ж машина. Ну, тільки не це. Я запускаю. Подушкам купив. А вот подушки целые, это мотор так целые? Работает, да? Смотри. А видишь, он прям пытается убежать. Выпрыгнуть. Говорит, я уже спешу на мусорник. А эта цепь так замешивалась. А я вот не знаю. Мне сдается, что не. Не? Не. Если б цепь тарахтела, тогда, когда крышку открываешь, оно бы гораздо сильнее было бы слышно. Угу. Ой-ой-ой-ой. Так, не подобається. Він випригиває, він говорить, я їду на звалище. На цьому огляд авто пропоную завершити. Отак солоденький Бітфакс мог стати ціною великої помилки. Але потім у нас технічні проблеми зникли, наш сісадмін полагодив, і ми змогли подивитися ще один звіт. Звіт по CarVertical. Зараз я собі навіть включу запис екрана, що я традиційно кажу. Це можна вирізати, можна не вирізати. 3-2 раз, побіжали. О, так у нього ще кручений пробіг був. До речі, да фіг з ним з тим крученим пробігом. Дивимось про пошкодження. І тут ми бачимо перший ДТП, як він був розтрощений. Але цієї інформації ніде нема. І ось лиш це була ДТП в 18-му році. Якось воно було зроблено, а в 20-му році уже автомобіль продавався отак. Але відкритої інформації ніде нема. До речі, друзі, що стосовно CarVertical? Я вже багато розповідав про цей сервіс. Кому треба перевірити авто? Отут буде промокод 1авто, котрий вам допоможе отримати скидку в 20%. Але під відео я залишу посилання на CarVertical. Ми особисто цей сервіс використовуємо і він дуже часто нам допомагає. Не завжди, але дуже-дуже часто. І якби не технічна помилка, цього огляду, можливо, і не було б.
Після невдалої спроби огляду одного мінікупера ми дівчинку не можемо залишити без уваги, тим паче вона каже, я дуже хочу мінікупер. Ми пропонували ще декілька варіантів в бюджеті, один з них був Beetle. Ну, вона каже, слухайте, чуваки, де Beetle, а де мінікупер? Я хочу мінікупер. Ми порадили трошечки підняти бюджет, і коли він вже став 13, нам прийшлось заново перелопачувати весь ринок. Подивились безліч варіантів, залишилось 3 достойних, із цих 3 далі Ярослав, йому попадає заявка експерт на день, і він їде обирати цей автомобіль. Ну, а мені треба летіти в Вінницю, далі розповість це Ярослав. Друзі, всім пока, я побіг, а ви дивіться далі. Все, пацани, все, пока. Ярик, скажи привіт. Привіт. Друзі, всім привіт! Знову всім привіт, тому що я повернувся з Вінниці раніше, ніж вдалося вичепити Ярослава з заявок. Але повернемось до теми відео. Ми зараз маємо вже послугу експерт на день, і там буде 3 мінікупера. Перший у нас сіренького кольору, 15-й рік, 12,5 тисяч, 125 пробігу. Так, наш мінік. Виглядає він непогано візуально. Автомобіль не підготовлений, автомобіль чистий. Зазори візуально поки що не звертають на себе увагу. Бачу тільки покоцані диски колісні. Ну і по капоту, як завжди, отут у них не співпадає часто. Да, зазори по капоту, по крилу різні. Так, поїхали. Початково беремо дах. 74, 80. 90, 90, ну, грубо кажучи, 90 початковий показник. Це вам для розуміння, поїхали. 127, 180. От те, що він фарбований, це візуально, в принципі, видно. А тут 600. Тут міліметр. Тут 2 мм. Коротше, на капоті в цьому місці до 2 мм шпаклівки. 150, 180. Ну, тут, в принципі, і так видно, що фарбувалося крило. Йдемо далі. 160, тут теж було фарбування. Тут теж от є дрібнички мусорінки під фарбою. 150, 140, 300. 460, 1300 шпаклівки на цій дворі. Це теж зроблено, причому ну, зроблено так само по стилю, як і капот. Виготовка виднопомітна, помітні полоси від підготовки поверхні, помітні деякі ритвінки від шпаклівки. 500, 800, так само бачимо фарбоване крило, так само зі шпаклівкою, тут так само такий самий стиль ремонту. Бампер так само по собі фарбований. Тут, в принципі, все зібрано, воно зібрано нормально. Виставляли, намагалися, старалися, в зазорах все стоїть. Так, отут уже ми бачимо показники нефарбованих елементів. Це, в принципі, і візуально видно, що воно не фарбоване. 70-80 б'ється. Тут теж все в заводі. Тут все зібрано нормально. Брали лючок на підбір фарби. Трошки він не сидить в посадочному місці. Так, ну і задня кришка теж фарбована. Це теж, в принципі, помітно і так. 170 б'ється, 180. В принципі, не страшно. Є тут тріщини на хромі. Не сидить в пазу, не сидить в посадочних місцях бампер. Тут неприкручений молдінг тарабанить. Не неприкручений, а він просто погано тримається. Ну і, в принципі, все ми бачимо. Так, по факту маємо що? Маємо удар сюди, був якийсь удар вздовж кузова, багато шпаклівки. І так собі, якщо чесно, зроблено. Трошки порушений зазор тут. І погано виготовлена поверхня під фарбування. Так, спочатку по двигуну, що візуально можна побачити. Двигун цілком сухий, по клапанній кришці, поверху. Запотівань ніяких нема, окрім з-під кришки заливної. Це не страшно. Це або проливають, або міняється оце ущільнюче кільце. Тут, до речі, у нас все чисто, емульсій нема. Трохи нерівномірно зношені кулачки на розпідвалі. Повинно бути яскраве однорідне дзеркало. От сюди, куди я посвітив. Тут має бути
однорідне дзеркало, а воно тут такими як смужками, як полосками зношено. Це може нам свідчити про масляне якесь голодання колись. Не обов'язково зараз, може за попередніх власників. У кришці ГРМ все сухо, нема ніяких незапотівань, нічого. Так, далі дивимось. На турбіну пайпи сухі, вихід з турбіни так званий теж сухий. Рівень мастила ми тут не перевіримо візуально, бо він тут електронний. Гальмівна рідина, бачу, так само в рівні. І візуально чисто виглядає непогано. До речі, фари. 15-й рік Валіо. Всі кріплення цілі. Візуально фара не перепаковувалась. Ця фара теж 15-й рік Валіо. Теж не розбиралась. Теж всі кріплення, отут тільки кріплення ремонтоване оце. Ну і в принципі по підкапотці наразі все. Так, візуально двигун ніби сухий, ніби нормально виглядає. Чим не підійшов цей автомобіль? Легко розповідає. Із нефарбованого там три елемента. Це криша, тобто дах, переднє праве крило, передня права дверка і все, все остальне шпакльовано, фарбовано, досить це серйозно. Із плюсів у цього автомобіля вдалий колір. Він сіренький і начебто з 3 метрів, да й плюс-мінус такий, нормальний, класний авто. Але це лише з першого погляду, тому що колись дівчинка цей автомобіль буде намагатися продати. Міні-купер взагалі тяжко продати, а тут ще і в такому стані. 12500 – це плюс-мінус класна ціна для 15-го року, але не в такому стані. У нас ще 2 автомобіля є, тому ми зараз чекаємо наступний автомобіль до огляду. Так, наш мінік варіант номер 2, білий колір. Подивимось, зразу кругом будемо йти на зазори дивитись. Так, тут трошки краща ситуація по зазорам, чим на тій машині. Позадку тут є, трошки не так сидить, як хотілося б. Є такий недолік з плівкою, ну це що візуально видно. Є якась певна деформація по даху. Якась як хлопушка тут наче, щось впало на кришу чи щось таке. Бачите, заламується от в цьому місці. Заламується блік. Поїхали. 180, 120, 170 тисяч. А тут трошечки шпаклівочки у нас на крилі. Так, скло оригінальне всюди. І тут так само. Так, тут теж порядок. І тут теж порядок. На даху є глибокі сколи, ну і в принципі дах якийсь пожований. Тут є такі хлопушки серйозні, але він в заводі. Ну, трошки товще буде шар, тому що він чорного кольору. Фари ми під відновлення, вони помутнівші. На склі багато сколів дрібних, відчіток, такі полоси. Їх зараз так вони не дуже кидаються в очі, а вночі при зустрічних фарах буде розмиватись картинка, як то кажуть. Тобто, по факту, що ми маємо? По факту ми маємо фарбоване і шпакльоване одне крило. Оце, в принципі, воно трошки випадає по кольору, але тут у нас один фарбований елемент. Так, дивимось, клапанка теж суха по периметру. Не намивалося воно, не відмивалося. Пахне чимось поліролю, якось там з турбінки трошки підтікає. Так, ремішок навісного теж візуально в порядку. Так, дивимось, емульсії відкладень немає. Тут ми дивимось, фари не розбирались. Кріплення цілі. Фара 16-й рік Валіо. Тут всі кріплення по кругу цілі. Тут дивимось на пластик. Оце у нас з розбірки стоїть ця штука. Цей пластик, це в принципі непогано. Ця фара теж не розбиралась. Кріплення цілі по оригіналу. Який у нас рік? 15-й рік, я бачу на пластику там. Ну, виходить, морда в неї не крутилась. Крутився 100% бампер. І фара 1.15, 1.16 рік. Так, дивимось, тут у нас салон. Тут у нас фарбувалося разом з проємом. Так, отут мені не подобається цей герметик. Дивимось далі. Так, це ми заглядаємо зараз в це крило, яке пошкоджено
снаружи. І ми тут бачимо трошки підремонтований елемент. В принципі, зроблено непогано, навіть оброблено, що не може не бути плюсом. В принципі, тут повний порядок. Пильники всі на місцях, пластик весь на місцях. Пластик тут виглядає краще, ніж в попередній машині. Пластик в нормальному стані, сидіння теж в нормальному стані. Трішки більше погризана ручка оця, підфарбований руль. Він краще виглядає, бо він підфарбований. Стеля в порядку, не перешивалася, боковинки не заламані. Можемо сказати, що подушки там присутні. Трошки є плями на стелі. У нас ремонтоване оце крило. Дивимось, воно тут фарбувалося без проєма. Тобто, от, по цьому моменту фарбувалося. От я пробиваю, тут воно не фарбоване, що є добре, в принципі. Ну, в принципі, задній ряд майже як новий, як в усіх мініках буде. Двері задні не відкручувались, ні одна, ні друга. Пошкоджень теж немає. Так, наша машинка на СТО, поки є час, дивимось. Дивимось тут, навіть такий незначний був удар, що тут ніде ніяких деформацій нема, все зібрано, підкрилки всі на місцях. Так, труба, в принципі, масла тут не так і багато, якщо чесно. Пильники, отбойники на амортах розвалились. Так зване. Тут пильник, відбійник, так само аморт. Сухий аморт оригінальний, ще її. Амортизатор сухий. Так, колісний диск цілий, не пошкоджений, без ремонтів. Пружина. Дивимось, пружина так само в порядку ціла і рівна, тут нема дефектів. Так, дивимось, цей аморт теж сухий. Диск так само колісний цілий, без ремонтів, супорт не підклинює, пружини в нормі, пружини цілі. Так, пластик по кузову. Все ціле, все виглядає нормально, все тут зібране, все на своїх місцях. По самому кузові автомобіль ще досить свіжий. Тут натяків на іржу не може бути, он я в поріг заглядаю, він взагалі як новий. Так, коротше, зупинились на тому, що з турбінки трошки підтікає. Це все воно оттуда підтікає. Ну, на цьому все. Патрубок на інтеркулер сухий, сам інтеркулер теж в порядку. Сальник, скробки, один, другий в порядку. Тут все сухо. Так само тут нема нюансів не по диску, не по пильникам зовнішній, внутрішній. По коробці теж, в принципі, все сухо. І по силовій, по кузові лонжерон з одного боку повністю цілий, заводський, без дефектів. І з іншого так само, теж все в порядку. Ну, в принципі, все. Ярослав вже розповів про всі недоліки цього автомобіля, тому я зараз повторювати його не буду. Єдине, що я додам, автомобіль вартував 12 700 доларів. Ярослав сторгував на ньому 400 доларів. Машина вартує 12 300, начебто непогано, набагато краще, ніж попередніх сіренькі, то що ми оглядали. Але поки що ми загибаємо пальчик, тому що у нас до огляду буде ще один автомобіль. Так, це наш міні. Так само дивимось. Виглядає непогано. Є такі подряпини значні на даху з м'ятиною. Є така помітна м'ятина тут на капоті. От, на бліку видно її дуже добре. Вже міні на лобове скло. Хук 18-й рік. І воно вже має сколи деякі. Так, подивимось зараз її по кузові. 80, 90, 100, 80. Трошки не в зазорах сидить вже бампер. Так, дах теж все добре, 90, 80. Двері теж в порядку. 90, 100 воно б'ється. Є подряпини тут такі незначні. Це вже не прибереться поліровкою, є подряпини від нігтів. Сама по собі поверхня нормально виглядає. Так само під заміну пильник і опорник амортизатора. Скло оригінал, оригінал, оригінал. Є така придавленість по бамперу, трошки деформований, є пару сколів, тут деформації присутні. І так само, як у всіх, буде копач сажа в трубі. Маляри залишили тут скотч трошки свій. Тут далі все по заводу. Крім цих дверей. Тут ці двері фарбовані навіть зі шпаклом. 700, 1000.
1000 мікрон тут шпаклівки є. Ну і все, по факту двері і крило. Так, по факту, що ми маємо? Маємо м'ятину на капоті, м'ятину на даху. І фарбовані два елементи – це оце крило і оці двері. Салон, в принципі, непоганий, але теж видно, що трошки замучений вже, бо педаль отут вже стерта трошки більше, чим хотілося б. Руль такий самий погризаний, як в першому варіанті, затертий. Так само значок затертий, як в усіх варіантах. Ручка теж затерта. А тут взагалі на ободку відвалилася фарба. Ну і тут є такі, як плями, це треба чистити, перевіряти. Стеля не перешита, отже там подушки цілі, подушки безпеки. І в принципі машина не мала таких ушкоджень, щоб спрацьовувала безпека. Так, тут ми дивимося, що у нас тут вирвана колонка. Присутні подряпини по пластику сильні. Тут із плюсів є камера заднього огляду. Дивимось проєми, тут все норм. Так, пластик теж в нормальному стані. В принципі, нічого не відпадає, не відламується. Так, дивимось далі. Тут задній ряд, таке враження, що тут їздили сильно більше, ніж в інших варіантах. Тому що і тут є сліди потертості, і всюди. Ну, тобто, якщо в тих машинах задній ряд майже не використовувався, то тут він використовувався прям активно. Так, наш міні-кнесто, так, із плюсів на цьому резина ще хороша, хоч вона і розпоровка, передня одна фірма, задня одна, передня друга, але вони 19-й рік і вони ще відносно живі, по протектору рівномірно зношені і без таких явних дефектів. Також на чорному є плюсом, що тут майже всюди, майже ідеальні гальма. Тобто гума плюси, гальма плюси. Дивимось далі. Так, тут у нас та сама історія з мастилом в трубі, як у всіх. Аморти сухі. Диск не заклинює колесо і сам колісний диск рівний. Тут та сама історія. І, в принципі, по болтам видно, що тут хоч колись робився схід-розвал. Це дуже добре. На захисту нема старих запотівань. Якість пофарбованих дверей приблизно на тому ж рівні, як і сірий варіант. Так, тут ми бачимо, тут у нас тече маслячка з датчика тиску. Тут у нас тече масло. Порядок, так? Кришки грема. Тут у нас от підремонтований пильник. Бачите, приклеєний. Пильник полуосі. Щоб не міняти, вони його просто приклеїли. Далі у нас тут порядок, ну все пробіг. Це все ссилаємось на пробіг. Тут, в принципі, порядок. А, і тут от підламаний радіатор охолодження інтеркулера. Просто в повітрі висить датчик. Не просто в повітрі, а на хомутику. Тут багато чого на хомутику висить. Це датчик цього АБСа. Новий мінявся. Воно там не сидить в посадочному місці, його не поставили, так як він має сидіти. В принципі, питань у мене більше нема. Така машинка, видно, що пробіг. А з турбінки так само, як на попередній машині, вон натікає. Ну, тобто, загальна картина ясна. Отут це неправильно, воно не має так висіти. Ну, якось так. Не підходить він. Тут погано все. По чорному автомобілю. Ми маємо трохи більше технічних недоліків, ми маємо більше пробігу, аж 170 тисяч кілометрів, але ми маємо класний кузов. І тому ми вибрали оцей автомобіль. І так, чому ми обрали білий автомобіль? Да тому що у нього пробігу лише 125 тисяч кілометрів, тому що по технічці він кращий, ніж чорний, хоча у нього такий же класний кузов. Да і взагалі, білий автомобіль. Задоволена дівчинка. Оце ви якби бачили очі цієї дівчинки, коли
вона придбала цей автомобіль. Особисто для мене це найякісніша ознака нашої роботи. Дякую компанії «Один Авто» за те, що здійснили мрію, втілили і підібрали дуже класний міні-купер. Ви ван лав. Ну а на сьогодні у мене все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.